Ми на гарному прикладку молодого. Я зразу наперед. Взятку. То запропонуйте нам гарну прокладку, тому що в нас є сорочка. Вещі і чорніші. Якби ти ще сорочки мали, ми приносили. Добре, дивіться. Точно дасть. Ми від нашої молодої принесли вам сорочку. Але справа в тому, що дружки в нас починають щось трошки говорити, що це позолотить. Ну що, Петя, давайте ще сорочку. Дивися, яка гривня не може бути. Гривні железні. Ну, у вас є такий станок, що ви собі робите копійки. Ей, Петя, ну не підходить. Ні. Викладіть сюди, а ми старосту проб'ємо. Пане староста нам стане, ні? Вже десь по другому разу тобі вже й не переживав. Ні, по другому не треба, то вже перший останній раз. Ладно, ця дружка все хоче вже обнімати. Що ви з дороги, то ми можемо так сліпо вас зустрікаємо і можемо вам запропонувати. Дякую, нам приємно. Трошечки водички випити з дороги. Трошки, ми там все 50. Повно можемо.